Юні патріоти, які знають, якою ціною дається мирне життя. Рівненський дитячий садочок номер 39 передав кошти для наших захисників. Нещодавно вихованці навчального закладу долучились до осіннього ярмарку та зібрали на ньому чималу суму коштів, а саме 40 тисяч гривень. Ярмарка вийшла на славу, людей було дуже багато. На столах було багато солодощів, різних виробів. От ми навіть короваї спекли, які пішли на ура. В нас в старшій групі є така дівчинка, Шукало Вероніка, яка свою копілочку розбила і подарувала, внесла свій маленький внесок, 1200 гривень. Якраз до цієї суми. Щоб зібрати якомога більше коштів, вихованцям дитячого садочку допомагали й дорослі – батьки та працівники навчального закладу. Сьогодні, аби подякувати дітям, у заклад приїхала співачка Енджі Крейда. Я дуже вдячна, що є такі люди, що саме дітки збирають своїми силами, зробили цей ярмарок, зібрали таку велику суму, і 39-й садочок – це… Я безмежно вдячна, це дуже важливо для мене, для моєї команди. Зараз у нас цей збір, і ми мусимо швидко закрити питання з автомобілем, тому що хлопці вже там, і це дуже необхідно швидко зробити, щоб вони були неушкоджені, живі і було все добре. Кошти, які вдалося зібрати на ярмарку, для неї мають неабияке значення, адже вони підуть на автівку для 9-го прикордонного загону імені січових стрільців, у якому воює її брат Ігор Борисенко. Всім привіт! Хочу подякувати діткам з Рівненського дитячого садочка від себе особисто та від нашого маленького колективу за таку величезну суму, яку вони зібрали. Не знаю, що навіть сказати, це я в шоці. Велике вам дуже дякую. Донати дуже важливі, оскільки вони дозволяють придбати необхідні речі для того, щоб наші військові могли виживати в гарячих точках. Військовослужбовець Ігор Борисенко зворушений тим, що маленькі діти зібрали таку величезну суму. Дякую вихованцям та викладачам навчального закладу, а також батькам за виховання такого патріотичного покоління. Надзвичайно приємно, що люди долучаються, і ось не виняток був благодійний захід в садочку, і приємно, коли люди телефонують і кажуть, що маємо зібрали суму, і куди можемо її задонатити. Незламні, повторюсь, непереможні, а з такими патріотами і патріотками маленькими, як ми бачили, ми точно є непереможними. Долучитися до збору на автомобіль можна, задонативши на банківську карту, яку ви зараз бачите на екрані. Ціль – зібрати 300 тисяч гривень. Ірина Грабчак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.